Тетяна Трач навчається у Борщівській загальноосвітній школі номер 2. Дівчина каже, участь у конкурсі вирішила взяти за порадою вчительки. Для цього, розповідає, заповнила заяву та написала 3 есе. Перше есе було на тему розказати про досвід, який я здобула протягом останніх 2-3 років, який, на мою думку, допоможе мені участі в цій програмі. Тема другого есе була розповісти, чи були такі ситуації в моєму житті, коли моя думка відрізнялась від думки інших людей, що я робила в цих ситуаціях і чому мене це навчило. Також тема третього есе – розказати про ситуацію, коли в мене щось не вдалося, і що я зробила, і чому мене це навчило. Тетяна розповідає про те, що стала фіналісткою міжнародної освітньої програми, дізналась по телефону. Це вже був вечір. Сиділа за столом, робила уроки, і тут мені подзвонили з програми. Я побачила невідомий номер, і перша моя думка була – невже це з програми? Спочатку в мене був шок. Я не могла в це повірити, я ще не усвідомлювала до кінця, але я дійсно вірила, тому я не була дуже здивована, я вірила у свої сили. Я побігла до мами, сказала їй, і в неї виступили сльози щастя на очах. Тетяна Трач каже, відвідуватиме школу у місті Гранд Рапідс у штаті Мічиган. Перше – це офіційний лист підтвердження. Також є українською мовою від київського штабу, але він трошки інший. Також тут є подальші кроки, які мені потрібні. Є інформація про моє розміщення в США, інформація про школу, в якій буду навчатися, та про сім'ю. Англійську мову у класі Тетяни викладає Лілія Гнатів. Жінка розповіла, рівень знання англійської мови у дівчини визначали у Києві. Визначений рівень C2, якщо ви розумієте, це дуже досить високий рівень. Ну, я думаю, що рівень такий високий, тому що вона англійська – це для неї все. Вона захоплюється нею досить давно, і вона і слухає вдома пісні, вона читає англійською. Зараз Тетяна готує документи на виготовлення візи до США. Це безцінний досвід – жити за кордоном і навчатися там. Очікую вдосконалити свої лідерські якості, комунікабельність. Я думаю, це допоможе мені в житті. Леся Продоус, Ірина Терлюк, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.